7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Бойовики на Донбасі й далі порушують перемир'я. Станом на 6 вечора минулої доби окупанти 6 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Стріляли з озброєння БМП, ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під обстріли потрапили захисники Кримського, Золотого, Південного та Павлополя. Оперативні новини зі штабу операції Об'єднаних сил повідомимо вже наступної години. Водночас українські армійці розповідають про поповнення серед бойовиків та підступні атаки ворога. На передовій побував наш кореспондент Ігор Левинок. Отаке воно, гучне перемир'я. Це Авдіївська промка. Починається стрільба, потім наращується калібр. Тобто на стрілкове ми якби, взагалі не реагуємо. Тобто 5.45, 7.62 ми навіть не відповідаємо. Хлопці кажуть, останніми днями бойовики неабияк активізувалися. Бували дні взагалі тихо, а от після 20-х чисел, навіть після 19-х десь, от останні от ці дні активізувався противник. Армійці кажуть, прибічники руського мира казяться. Тут на кожному кроці їм вижаються американські командос. Жахачками про американців забитий ефір пропагандистських каналів. Тож наші бійці вирішили настрахати ворога іще більше. Американський прапор над промзоною Авдіївки. Наші армійці кажуть, повісили його, аби налякати бойовиків. Ну і це як відповідь з гумором на російську пропаганду, яка постійно стверджує, що за українців воюють американські десантники. Опять у них есть видео в интернете, где они там глядят, как они слышат. Вообще, эта фраза, которая убила всех, фраза «go-go-go», которую я не знаю просто, ну, я не знаю, где они, это надо быть детем, чтобы не знать. А флаги, это было, как говорится, шутка юмора, вот такой, минутка. Вот. Позицій військових тут немає, та ворог повсякчас намагається збити прапор. Армійці ж кажуть, тим самим бойовики себе й видають. Флаги. В конкретно, вот который сейчас, в это был приход. Ну, сбивают, пытаются, там, стреляют по ним. Тем самым открывают свои огневые позиции, мы их засекаем. Тоже на плюс идет. На тому боці наші бійці теж помічають прапори. Окрім російських триколорів, з'явилися чеченський та невизнаної Абхазії. Новий позивний, змінився темп ведення огня, ритм, вообще тактика. Українські солдати певні, днями у таборі супротивника відбулася ротація. Приїхало поповнення з Донеччини. Ігор Левинок, Дмитро Раскольніков, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні у Мінську збереться тристороння контактна група. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала представниця України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. За її словами, на зустрічі мають обговорити звільнення заручників та пошук зниклих безвісти. Також українська сторона досі очікує від РФ офіційної відповіді на пропозицію передати їй 36 росіян в обмін на українських політв'язнів. Та пояснення, чому Росія не дотримала домовленостей президентів про гуманітарний обмін візитами омбудсвумен. У Києві на бульварі Лесі Українки водій позашляховика збив на смерть дитину на пішохідному переході і намагався втекти. Про це повідомляє Київ оперативний. Дівчинка разом із мамою переходила дорогу на зелене світло. Цієї миті хамер і скоїв наїзд. Дитина померла від травм. Поліція наздогнала водія за кілька сотень метрів. Під час затримання той пручався і кричав, що з ним чинять незаконно. А вже в автомобілі патрульних заявив, що не намагався уникнути відповідальності. Водієм виявився чоловік 95-го року. Народження. За півроку з вини п'яних водіїв в Україні сталося понад 2000 ДТП, понад 340 із постраждалими. Також цьогоріч уже трапилося аж 97 резонансних ДТП, у яких загинули або зазнали травм чимало людей. Таку статистику оприлюднили правоохоронці. Водночас вони переконують, що нині загальна ситуація на автошляхах найспокійніша за останні 3 роки. Зокрема, поменшала загальна кількість дорожньо-транспортних пригод та число аварій, в яких постраждали люди. Згідно ж зі статистикою міжнародних організацій, за кількістю смертей на дорогах Україна посідає 6-е місце у Європі. Скандал у Львівській області. На Яворівському полігоні старшина скалічив солдата. Після цього випадку його товариші по службі відкрито заявили про регулярні знущання і побори у військовій частині. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Добрий день. В'ячеслав Явний вже тиждень на лікарняному ліжку. Йому зробили 2 складні операції, видалили селезінку. Вона розірвалась від удару старшини.
Підійшов просто з боку, вдарив мене зі своєї сили. Врачі казали, якщо б не звернувся вчасно, за 3 години би був би труп. Все сталося у військовій частині, де служив В'ячеслав. Розповідає, задрімав на занятті самопідготовки. На цей час до кабінету увійшов старшина Сергій Ляпінін. Розлютився і вдарив. Він розслаблений був. У нього момент органи жалість, потім він різко проснувся і одразу розрив вийшов. І все. Його відвели в санчасть. Він до обіда фізичну підготовку здавав, віджимався. Він ще сутки ходив з селезенкою порваним. На строєвій підготовці В'ячеслав знепритомнів. Тільки наступного дня його відвезли в лікарню. Солдати кажуть, до явного старшина ставився упереджено. Його на коліна перед строєм виводив, ставив начальник штабу. Він поїхав був у Київ до дівчини, в нього дівчина захворіла. Не вийшло з нього вернутися, він приїхав пізніше, вони його поїхали в Львів на ЖД вокзал, забрали, вивезли в ліс, заставили копати яму 2х2. Для себе я купав яму, щоб мене закупали. Коли до голови представляють пістолет, не дуже. Усе це старшини робили заради наживи, стверджують солдати. Гроші вимагали за будь-які проступки – від 200 гривень до кількох десятків тисяч. Хлопці зберегли кілька квитанцій про перекази. Могла бути і 1000, могла бути і 2, могла бути і 3. Наприклад, товаришам на протягом 4 місяців 3-4 тисячі не менше скидували. Сам старшина Ляпінін спілкуватися з журналістами відмовився. Його вже усунули від виконання службових обов'язків на час слідства. У військовій частині заяви про побори і знущання заперечують, а старшину захищають. Попередня інформація про те, що він був побитий в суботу. 18-го числа, вибачаюсь, не 18-го, 14-го числа. Цивільними особами, з якими вживав алкоголь. В'ячеславу Явному встановили 2-у групу інвалідності. Повернутися до Збройних сил він не може, та й вже й не хоче. У поліції відкрили кримінальне впровадження за фактом перевищення службових повноважень. Якщо провину старшини доведуть, він сяде на 7 років. Ольга Клюєва, Галина Якушко, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Американські сенатори мають намір посилити санкції проти Росії. Новий законопроект планують подати вже найближчим часом. Він гарантуватиме запровадження антиросійських санкцій, які Конгрес США ухвалив ще торік. Йдеться, зокрема, про заборону купувати облігації російського держборгу, санкції проти російського військово-промислового комплексу та друзів Путіна. Крім того, законопроект міститиме додаткові санкції щодо секторів російської економіки, державних структур та кіберсуб'єктів. Уже 76 людей стали жертвами пожежі у Греції. Ще 187 постраждали, серед них 23 дитини. Третю добу палають ліси у прибережному районі на захід від Афін. Сотні людей мусили залишити свої домівки. За даними МЗС, до українського консула звернулися і 8 наших земляків. Просили допомогти виїхати з небезпечної зони та знайти житло в Афінах. Країни ЄС уже запропонували Греції допомогу в гасінні пожеж. Співчуття і готовність надати все необхідне для боротьби зі стихією висловив також і український уряд. Уся Європа нині потерпає від спекотного літа. Лондонці рятуються від 30-градусної жаріні у своїх домівках за порадами лікарів. Або ж біля фонтанів. Від палючого сонця навіть пожовкли зелені газони у міських парках. У Німеччині стовпчики термометрів сягнули позначки 33 градуси. А синоптики попереджають, до кінця тижня можуть бути і усі 38. Поки німці прохолоджуються на пляжах, економіка країни зазнає збитків. Потерпають, зокрема, посіви зернових, а через низький рівень води обмежили судноплавство на Рейні та на Дунаї. У Парижі наслідки спеки серйозніші. Рекордно зросла забрудненість повітря. Через високі температури і відсутність вітру концентрація озону в атмосфері суттєво перевищила норму. У великій кількості цей газ може спричинити астму, ускладнювати дихання і провокувати загострення серцево-судинних хвороб. Щоб зменшити загазованість, міська влада заборонила в'їзд вантажівок до Парижа і встановила ліміт швидкості для автівок – 20 км за годину. За прогнозами синоптиків, спека має дещо послабшати на вихідних. Американський штат Колорадо потерпає від повеней. Через тривалі дощі там затопило чимало районів. Подекуди повідомляють про загрозу зсувів ґрунту. Очевидці викладають у мережу відео, на яких видно, як вода несеться разом із брудом. Більшість доріг штату перекрито. Місцевих закликають утриматися від подорожей. Про жертв стихії наразі не повідомляють.
Рівно 2 роки залишилося до літньої олімпіади в Японії. Цю дату відзначали по всій країні. Визначні будівлі і хмарочоси підсвітили кольорами олімпійських кілець. На урочистій церемонії в Токіо школярі і спортсмени запалили сотні ліхтариків. На них писали свої побажання до олімпійських ігор. А також на святі оголосили імена талісманів змагань. За результатами голосування одного назвали Мірайтова, що означає майбутнє і вічність, а інший отримав ім'я Сомейті на честь цвітіння сомейської вишні. Поки що це все. Наступний випуск новин буде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.